Зараз з нами на зв'язку Леонід Пінський, професор, доктор медичних наук. Пане Леонід, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго. Давайте поговоримо про важливі події. Уже багато часу все людство бореться із пандемією. І дійсно класно, коли людина перехворіла, залишилася живою, але все ж таки у нас є постковідний синдром. Хочеться, щоб ви розказали більш докладніше, що це таке постковідний синдром. Ну, по-перше, я хочу сказати, що я декілька хвилин чув ваш ефір і гадаю, що цей потік позитивної енергетики навіть вистачить на весь день. І слухачі можуть абсолютно після вашої передачі так зупинити і користування інтернетом, і своїм смартфоном з метою попередження оцієї синдрому інформаційної інтоксикації. Ну, в позитивному плані. Мені дуже подобається ваш такий позитивний настрій. Це краще, ніж філіжанка з кофе. Клас! Дякуємо вам. Да, але повертаючись до постковідного синдрому, багато пацієнтів, щасливі люди, вони одужали, але є багато ускладнень після цього захворювання. Це проблеми з імунітетом, аутоімунні розлади, імунодепресивні стани, це проблеми з психіатричними розладами, неврологічними розладами. Але суттєва частина є і гепатологічні розлади, тому що печінка дуже страждала під час агресивного лікування цього ковіду, і ці пацієнти повинні звернутися до своїх лікарів щодо конкретної спеціальності, з чим вони, на що вони скаржаться. Пане Леонід, хотілося б запитати, як багато людей, які перехворіли ковідом, мають саме постковідний синдром, тому що, наскільки я знаю, він проявляється далеко не в усіх. Та практично більша частина, якщо більш чутлива нервова система була, то пацієнти звертаються до неврологів, психіатрів, таке інше. Ну, наші пацієнти звертаються до нас, які ще до ковіду мали хронічну патологію печінки, ну там, зокрема, неалкогольну жирову хворобу печінки, хронічний вірусний гепатит Б, С, і підсилює, загострює лікування і сам ковід перебіг цих хвороб. І тому я дуже раджу цим пацієнтам, які ще не перехворіли на ковід, будь ласка, ревізуйте, проаналізуйте, що саме є проблемою, а однією суттєвою проблемою є печінка. Зробіть елементарні печінкові проби, виключте наявність гепатитів Б та С, виключте неалкогольну жирову хворобу печінки, як прояв цукрового діабету другого типу. Пролікуйте зараз, поки ще немає ковіду. А тому що якщо вже потрібно буде призначати глюкокортикостероїди, інші важкі препарати, печінка може не витримати. Та ті, які вже перехворіли, вони мають багаточисленні медикаментозні гепатити з підвищеним цитолізом, холестазом та таким іншим. І вони потребують гепатопротекторної терапії і відновлення стану печінки. Тому що ми з такими ситуаціями часто зустрічаємося. Хворі перехворів, це слабкість, роздратованість, втомлюваність, все негарно, немає відчуття повного здоров'я. І вони починають там антидепресанти, неврологічні симптоми. Це є ниша, це є частина хворих, які мають ці проблеми. Але величезна кількість, оця втома, оця зменшення інтенсивності якості життя, це є проблеми з печінкою. Тому обов'язково перевірте та пролікуйте оцю патологію. Пане Леонід, хочеться почути також вашу експертну думку з приводу того, от людина перехворіла, так, є проблеми з печінкою, як саме правильно лікуватися і от на ваш погляд, скільки потрібно людині для реабілітації, там це 2, 3, 6 тижнів? Ну, якщо це стосується печінки, треба сказати, що ну такий стандартний курс лікування от в постковідному періоді це десь 2 місяці. Uh-huh. Тому треба наситити, наприклад, тканину печінки, гепатоцити, адімітіанінам. Є деякі лікарські засоби, які відновлюють концентрацію деяких лікарських засобів в тканині печінки. Що, які є помилки? Хворий не знає, що робити, не знає, яка проблема, оця втомленість, роздратованість. Інколи пацієнти кажуть, я води хочу випити, встати, але немає сил, немає ніяких. Вони починають використовують такий метод shooting in the sky, така стрілянина в зірки. Те, пробувати, що може допомогти. І це дуже напружує печінку, тому що там багато ліків, оцей той порадив, той порадив, але наприкінці це збільшує лише інтенсивність ураження печінки. Дуже будьте обережні з вітамінами. Чому? Наприклад, вітамін А при хронічній патології
печінки не показаний, тому що він індукує трансформацію там клітин ІТО в фібробласти і індукує розвиток фіброзу печінки. Дуже будьте обережним, особливо якщо ви приймаєте там надзвичайно величезні дози, це це небезпека. Вітаміни B1, B2, B6, B9, B12. Якщо їх є нестача, будь ласка, призначайте, і це важливо з огляду там на метаболізм глютатіону та інших препаратів. Але більшою мірою вітамін С. Ми бачимо, от пацієнти намагаються використовувати ці препарати, це аскорбінову кислоту, але якщо це дуже величезні дози і дуже тривалий час, це закінчується оксалатурією. От я консультую в німецькому центрі доктор Йодгер, такі складні, як кажуть, такі кислі пацієнти, які не мають діагнозу. І от інколи ми бачимо, що намагаються допомогти себе молоді жінки, випивають там щодня величезні дози вітаміну, в тому числі вітамін С. І якщо вони звертаються до мене, я бачу оксалати в сечі, то це ознака оцього передозування аскорбінової кислоти. Зайву аскорбінову кислоту у вигляді цих камінців, оцього піска, виводить організм з організму людини. Вітамін Е використовують. Так, це дуже важливий антиоксидант, там до 800 міліграмів на добу. Але як інколи пацієнти, що я не можу дозволити, 5-6 капсул на добу, і вони використовують надзвичайно величезну дозу, і він перетворюється з антиоксиданту до прооксиданту. І це є проблемою для організму. Тому треба бути дуже обережним і дуже таким освіченим щодо використання будь-яких ліків і використання біологічно активних домішок, вітамінів. Це ліки. Інколи ми бачимо фітотерапію. Є пацієнти, які, якщо це ви використовуєте там 2-3 тижні, то чому ні? Так? Після там, але ми бачимо цих фанатів, які щодня заварюють 7, 8, 10 трав, і це використовується протягом року. Років, не тільки там місяців. І що до чого це призводить? От, наприклад, американська асоціація з вивчення печінки і в 19-20 році американська асоціація, вони окреме засідання, окрему секцію, вони призначили щодо гепатотоксичної дії фітопрепаратів, гербальної терапії. Чому? Тому що один-два складових лікарських засобів з оцих зборів трав позитивні, але дуже багато інших, в тому числі гепатотоксичних препаратів. Тому треба відноситися до фітотерапії як до лікування, до серйозного лікування. І тому що якщо призначаєте оце такий, інколи з'являється така ситуація, ілюзія освіченості. Начитавшись в інтернеті там якоїсь інформації, пацієнти оте призначають, а потім не витримує печінка. Особливо хворих на цукровий діабет другого типу. В них своїх препаратів багато. А ще вони додають, як вони вважають абсолютно корисними, благими наміреннями услана дорога в ад. Тому дуже обережно відноситись до терапії. Так, до речі, хотілося б запитати, існує думка, що 6 тижнів для реабілітації після коронавірусу достатньо, на вашу думку? Чи дійсно це так, чи все ж таки цей період має бути більш тривалим? Є така зараз вже постковідний синдром. Їх відкрили лікарі, які саме перехворіли на ковід. І вони у деяких пацієнтів продовжують бути персистенція цього вірусу. Ми не знаємо, що це таке. Це абсолютно нова для нас вірусна патологія, яка абсолютно індукує абсолютно нові клінічні симптоми, патогенези, з якими ми не зіткалися ніколи. Тому треба сказати, треба звертатися до лікарів. Саме лікування – це дуже небезпечно. Лікарі можуть визначити за допомогою пріоритетності найбільш важливі ці 5-6 лікарських засобів, які вам допоможуть. Неврологи призначать своє, якщо там є неврологічна ситуація, гепатологи своє. Тому що оця поліпрагмазія, вона починається з 6-го лікарського засобу. От до 6-го лікарського засобу математично підвищується ймовірність будь-яких побічних ефектів від дії лікарських засобів. А от 7-го препарату, це вже величезна, це геометрична прогресія, і це величезна небезпека. Тому тут треба дуже обережними бути і звертатися. Ми проводимо зараз багато і майстер-класів, і конференцій. Я з задоволенням слухаю багато таких дуже інформативних доповідей. І вчора там була от школа ендокринологів, величезний внесок там академік Тронько Микола Дмитрович нам вносить з своїми організаторами щодо проведення цієї школи. Як ендокринологічна патологія в постковідному періоді, це дуже специфічна тематика. Як неврологія,
як нефрологія, mm-hmm. так і інше. Тому, будь ласка, оце самолікування та загальні поради, вони може бути і так, ну, зокрема, може, я не дуже в вашому форматі скажу, так сказати, але ми не дуже рекомендуємо хворим на хронічну патологію печінки вживати морозиво, тому що mm-hmm. воно потрапляє до шлунку і може індукувати спазм в кровопостачанні печінки. Тому треба розуміти, що всі рішення повинні бути осмислені, і тільки лікарі, які щодня вивчають нові технології, вивчають патогенез, патофізіологію, фармакологію нову, можуть дати професійні компетентні рекомендації. Пане Леонід, хочеться також зачепити важливу тему. По-перше, дякуємо вам за те, що ви сказали про морозиво, тому що сьогодні люди святкують Всесвітній день, але все ж таки треба бути дуже обережними. Ми також на цьому наголошували. Скажіть, чи є, можливо, на вашу думку, якийсь рекомендований список продуктів або вітамінів універсального характеру, які людина просто може вживати в буденному житті, аби тримати печінку в тонусі? Я багато часу, коли консультую пацієнтів, mm-hmm. практично у більшості випадків, запитую, а що ви любите більш всього їсти? А що ви на дух не переносите? Це є поведінковий апетит. Mm-hmm. І сам організм людини, він бажає того, чого йому не вистачає. Mm-hmm. Тому це дуже важливо прислухатися до свого організму і використати саме цю їжу, яка зараз йому потрібна. Але треба сказати щодо загальних вимогів до їжі. Перше, їжа повинна бути безпечною. Mm-hmm. Будь ласка, використовуйте їжу, моя рекомендація, лише у супермаркетах, у якихось величезних маркетах, там є санконтроль, там є бак-контроль. Дуже, тому що ніхто не відміняв там бруцельоз, інші там харчові токсикоінфекції, які ви можете підчепити, зекономивши там копійки, а потім витратити тисячі гривень на відновлення та лікування. Друге, вона повинна бути різноманітною. Ви повинні дати шанс організму людини вибрати те, чого йому зараз не вистачає. Сам організм дуже розумно, дуже такий патофізіологічний досконалий механізм вибору цього, чого не дасть. Вона повинна бути помірною. Оце загальні поради. Якщо от зараз там весна, зараз от такий там гіповітаміноз, таке інше, то слухайтесь до свого організму. Чого вам зараз хочеться, от цим себе побалуйте. Оце дуже важливо з метою оцієї попередження цієї весняної депресії. Пане Леонід, і хочеться на завершення, все ж таки, вашу експертну думку, ми поговорили про те, що є постковідний синдром втоми, але також це дуже часто спостерігається просто у буденному житті людини. За якими ознаками от ми можемо розуміти, що у нас проблеми з печінкою і потрібно одразу звертатися до лікаря? Дуже важливим факт є то, що зараз більшість оцієї дуже небезпечної патології печінки, хронічний гепатит С, неалкогольна жирова хвороба печінки, вони безжовтяничні. Угу. Наші глядачі вже звикли до того, що печінка – це жовтяниця. На жаль, аж до стадії цирозу та гепатоцелярної карциноми дуже важких ускладнень щодо ускладнень хронічної патології печінки, вона супроводжується якимись патологічна втома. Оця так. втома, навіть без жовтяниці. Mm-hmm. І треба таки, користуючись ефіром, всі пацієнти, наприклад, я переніс ковід, середньоважкий перебіг, через 3 місяці я провакцинувався. Тому я, користуючись цією рекомендацією, будь ласка, вакцинуйтесь, якщо ви ще не перехворіли. А якщо ви перехворіли 3 місяці і починаєте, щонайменше одну вакцину, трішечки пізніше, може, ви ревакцинуєтесь. Але це дуже потрібно. Це захистить реально ваш організм і попередить багато ускладнень. Пане Леонід, і виявилося ще є одне питання від глядачів. Зараз такий період, коли все розцвітає, багато пуху, так? І у багатьох починається алергія. Хотілося б від вас почути пораду, як, приймаючи антигістамінні, так не нашкодити печінці. Як правильно? Зараз сучасні антигістамінні препарати, переважно вони не мають дуже величезного гепатотоксичного ефекту. Але якщо ви маєте ознаки оцього полінозу, оця ріноконюнктивіт, коли сльози, закладання носу, свербить таке інше, обов'язково
ці симптоми знищити. Чому? Тому що цей паліноз не лікований. Якщо ви використовуєте антигістамінні препарати, він трансформується в бронхіальну астму. Угу. Прийнято вважати, що оцей паліноз, це алергія на оці полютанти, такі інше, це є предастма. Тому звертайтесь до алергологів, визначайте, які алергопроби треба проводити, лікуйтеся, це доступно зараз. Зараз лабораторні тести, навіть не потрібно там робити більшу частину ці проби на шкірні. Є лабораторні дуже сучасні технології, які дозволяють алергологам верифікувати, який антиген, пролікувати і практично суттєво зменшити або знищити симптоми полінозу. Дякуємо вам, дякуємо за такі цінні поради. Я впевнена, що нашим глядачам дійсно було корисно почути це, і я впевнена, що кожен з них записав якісь поради і запам'ятав для себе. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на відеозв'язку був Леонід Пінський, професор та доктор медичних наук. Я бажаю вам здоров'я, енергії, позитиву і зберігати такий стрім, дуже потужний і позитивний, який я почув сьогодні на вашому каналі. Дякуємо вам. Дуже дякуємо вам за компліменти. І нам теж дуже сподобалось з вами вести розмову. Видно, ви професіонал, і це прекрасно. Дякую за змістовну розмову, за прекрасні поради і за те, що ви робите наше життя, життя киян, ну і всіх, хто причетний до медицини, здоровішим та прекраснішим. Друзі, дякую, що були з нами. А щоб таких відео було ще більше, не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал. Ну і, звісно, не забувайте поставити лайк, підписати коментарі і обов'язково увімкнути дзвіночок, аби не прогавити новий матеріал.